Це є абсолютно рамковий закон, який тільки визначає індустріальні парки як один з інструментів економічного зростання нашої країни. Це є кількість індустріальних парків розміщена по країнах Східної Європи. Я хочу сказати, що це саме є той шлях, яким пройшли країни Східної Європи і добилися значно кращих результатів. Тому, шановні колеги, запрошую всіх до залу і одноголосно підтримати даний законопроект. Дякую.